про головне. Події, персони, заяви, якими позначився день. Долучайтеся до обговорення головних тем дня. Телефонуйте і пишіть на Facebook-сторінці Харківського обласного радіо. Про головне. Важливо зрозуміти суть. Перед мікрофоном Роман Кривко, вітаю вас. Усі постраждалі, які втратили житло під час пожежі 2 вересня у Дворічанському районі, забезпечені тимчасовим місцем проживання, продуктами харчування, речами першої необхідності. Для 2 багатодітних родин, в яких відсутні правовстановлюючі документи, придбано житло за рахунок благодійних коштів. Про це 1 жовтня повідомили в місцевій райдержадміністрації. Співрозмовниця Українського радіо Харків Альона Погребняк, чиї батьки втратили житло через пожежу, говорить, що постраждалі нині без коштів. Також люди хвилюються, чи заплатять їм обіцяні гроші. Як повідомляють в Дворічанській райдержадміністрації, через пожежу 2 вересня в селах Гроб'ївка та Гряниківка постраждало 41 приватне домоволодіння. Пожежею знищено 25 житлових будинків садибного типу, на 11 з яких наявні правовстановлюючі документи. Де живуть постраждалі від пожежі мешканці Дворічанського району, які їхні потреби, з яких джерел жителям обіцяють надати матеріальну допомогу, говоримо в ток-шоу «Про головне». Продовжує допомагати постраждалим голова громадської організації «Свідоме волонтерство Мілада» Міла Ніколаєнко. Чого потребують люди і як їм допомагає місцева влада, говорили з пані Мілою телефоном. Я была там на месте, общалась с ними лично и знаю ситуацию, на кого были оформлены дома, а кто жил там фиктивно. Да, соответственно, и ту помощь, и ту связь, которую я поддерживаю исключительно с теми людьми, на которых были оформлены эти дома, которые действительно пострадали на месте сгоревших домов, в которых ступала моя нога. Вот. Это не так много, условно, это 6 семей, которые действительно являются и официальными пострадавшими, и фактически на месте то, что я видела. Многие це ті родини, яким будинки необхідні, так? Це ви маєте на увазі? Так, все вірно. Потому что, к примеру, да, вот есть люди, которые там не были официально документами зафиксированы, что это был их дом, что это когда-то было приобретение, соответственно, ну, это нереально подтвердить, и в принципе, ну, в юридическом моменте здесь нет никакого правового разрешения их вопроса и подтверждения, что они какое-то имеют право на этот дом, да, а не что они его самозахватом и просто там жить. Вот, многие люди пожилого возраста, в основном это бабушки, они переехали к своим родным, детям, в соседние районы, в Купянск много кто переехал, кто-то в Харьков приехал. А вот я цитую райдержадміністрацію, всі постраждали, які втратили житло, забезпечені тимчасовим місцем проживання. Виділялися якісь помешкання тимчасові? Чи це мається на увазі поїздка до родичів і є тимчасове місце проживання? Ні, однозначно виділялись, но многие, да, практически все отказались, там, я не помню, то ли при общежитии, то ли при школе, ну, были выделены там помещения. Тобто хтось живе? Ну, мы це ще будемо уточнювати у посадовців райдержадміністрації, якщо вони вийдуть на зв'язок, звичайно. Так. Я не знаю, на сьогодні живе ли хтось там или ні, але я знаю, що вот в процесі той неділі, яка була перша, коли я там постійно прибувала, це жилье було, але всі з них відказували. Там до 50 кімнат, по-моєму, в цьому місці. Ну, там велике кількість людей могло розміститися, але вони всі відказались. Пані Міло, так. Я пострадавши, з которым купили дом. Вот меценаты, у них многодетная семья, у них всего 5 деток, 3 з которых с ними живут, вот благотворительно им купили дом, помогают. У нас є дані щодо двох родин. Одну купили недели 2,5 назад, другую вот в ближайшее время я с ними после того, как им купили, еще не созванивалась. Угу. Не знаю, их впечатления, их эмоции и подтверждения от них я сейчас не имею. Как бы есть информация, что вторую семью купили в том числе, но подтверждения информации нет. Также есть ну, активный, да, деятель, как она, Наталья Мостовая, которая пострадала, конечно же, тоже в большей мере. С ней также веду разговоры. Це з якого, находится... з якого селища? З якого населення? Гороб'ївка. Гороб'ївка, так, село Гороб'ївка. Угу. Да. Вот, она ожидает выплат, дом ее пострадал, но ей регулярно оказывается помощь, как, ну, тоже от других пострадавших, потому что ее, ну, информационно она была очень публично освещена в этом моменте. Есть пару семей, которые вот буквально сегодня я присматривала истории их в соцсетях, которые вот на стадии неопределенности. За них я слежу, я с ними держу связь, контакт, по необходимости там направляю
новой почтой, или ребятам, которые едут в район Купинска, потому что я из Харькова, там лекарства, определенные медикаменты. Также есть там женщина, у которой необходима спецобувь, потому что уже похолодало, у нее уши и ноги, эта обувь делается под заказ. Вот над этим тоже сейчас ищем подбором, потому что ей обувь специально выписывалась под сезон, и вся обувь у нее, которая была сезонная на осень, сгорела. Этим вопросом сейчас озадачены. От саме і хотілося почути, які потреби зараз у людей, чи, можливо, комусь чогось не вистачає. Ви про ліки говорите, про певні там... Какие-то мелкие вещи, да, но, опять же таки, люди сейчас уже прямо так, нету информационного освещения, им всем хочется просто иметь дом под крышу над головой. Хотят ли они сейчас, как бы, вопрос уже по-другому становится, хотят ли они восстанавливать те дома, которые у них есть? Так как многие уже туда не хотят возвращаться, это и психологически понятный момент, я как психолог тоже их понимаю, работаю сейчас психологически с ними, потому что прошел месяц, и как бы тут самая главная проблема была помочь им психологически принять ситуацию. А как вы телефоном спілкуєтеся? Да, в основном в телефоне. И сколько людей с вами поддерживают такой связок? Четверо представителей семьи, как бы не с каждым, а просто, Ир, подскажи, пожалуйста, вот у нас психологически так сложно. Я хочу также тоже отметить то, в чем люди были очень приятно удивлены, когда те, у кого сгорели документы, и на самом деле казалось, что это очень сложная система восстановления, нужно бегать, ходить по всем инстанциям. Но сотрудники местной полиции очень быстро отреагировали, и они получили новые паспорта. И это, конечно же, очень приятный бонус, и люди счастливы, люди все на сегодняшний день с документами. Тобто такой бюрократичной тяганины не было, формализма не какого-то, было. Так вы можете что говорить? Это будет. Я как волонтер была готова включать юристов, и группу мы специально создавали по этому поводу. Но все пошли навстречу, все с большим пониманием, там свидетели, подтверждения, доступ к данным, и действительно все очень круто, оперативно. Вот в этом люди благодарны и тоже приятно удивлены, но все хотят понимания того, и многие хотят приехать, они не хотят восстанавливать дома, хотя изначально был такой запрос, мы никуда отсюда не уедем, помогите нам с стройматериалами и так далее. И саме повернутися на те місце, де у них були будинки, чи є такі варіанти, можливо, люди говорять, щоб оселитися в сусідньому селі, наприклад, там, де, можливо, є будинок, де ніхто не мешкає, і можна таким чином... Ну, на самом деле, я общалась тоже с представителями по недвижимости, да, специалистами. Достаточно, возможно, купить хороший домик, живой, в хорошем состоянии за 4000 долларов. Вот. Це поблизу, чи саме в цих селах? Це поблизості. Це поблизості, це навіть більше доступності комунікаціям, к інфраструктурі, тому що там, де вот это само село, це просто село в лісу. Вот, там нет даже магазина ближайшего. А там газифіковані ці села, чи ні? Чи там дровами люди опалюють, чи чимось іншим? Много... Ні, там є доступ газу. В тех домах, которые соседні, вот на главных улицах, там, где школы расположены, это все дома с отоплением. Тому що от ми, як перед початком опалювального сезону говоримо, тут, знаєте, ще проблема ж і, скажімо, зігрітися, так, щоб це не просто в будинок повернутися, а і в нормальних комфортних умовах жити. А, я поняла, в тих домах, которые сгорели, были основной, да, они в основном печь топили дровами. В тих домах, которые сгорели или пострадали, так или иначе. А те дома, которые они хотят, они, конечно, уже хотят более комфортных условий, и они понимают, что они просто ждут эту сумму выплаты для того, чтобы могли купить новый дом. И вы сказали так, что полиция сприяла, а вот місцева влада, як оцінити їхні дії, наскільки допомогла? Я вообще их оцениваю молодцы. Как бы было много критики, но вот сколько я была, приезжаю в 7 утра, они уже там, на месте. Это когда был штаб развернут, эти палатки. Они развозили, я вам скажу, вот даже такой момент, я звоню, как волонтер, я вот привезла там помощь гуманитарную, в том числе, подъедьте, пожалуйста. Ой, я не хочу, я устала. Представители районной тоже администрации, сельсовета, я там их в разных моментах встречала, берут эти пакеты и привозят там в соседние села, города, где, ну, в Купинск в том числе отвозили эту гуманитарную помощь. То есть они не сидели у себя в кабинете. Я как ни позвоню, говорю, скажите ситуацию там по этим документам. Говорит, мило, мы не в кабинете, мы в полях общаемся с китайцами. А зараз сприяют, можливо, люди теж делятся информацией. Я маю на увазі місцеві посадовці, там як самоврядування, так і чиновники райдержадміністрації. Якщо є така інформація, звичайно. Інформації на сьогоднішній момент нет, но исходя из того, как они проявлялись тогда, ну, я не думаю, что они как-то будут делать
другие действия. Есть так... понимание при знакомстве и видении то, как они поступали, что они не будут оставлять людей в этих моментах. И, кстати, по моим всем вопросам, как бы, ну, у людей было много страхов и информационных, да, в том числе. При звонках они всегда давали обратную связь, всегда давали разъяснение той или иной ситуации и так далее. Сейчас психологически и, конечно, информационно, потому что люди сейчас там, Мила, скажи, пожалуйста, а как там сделать то, а как узнать про это, а будет ли выплаты это, а сейчас кому пойти, потому что, как бы, ну, там не все с машинами, а до райадминистрации с этого Воробьевки 4 километра, поэтому, конечно, им лучше позвонить мне, я звоню туда. Розмовляв з головою громадської організації «Свідоме волонтерство Мілада» Мілою Ніколаєнко. Далі розмова з керівницею апарату Дворічанської райдержадміністрації Світланою Нейман. Що зараз відбувається з постраждалими, оскільки от на сайті РДА написано, що всі постраждалі, які втратили житло, забезпечені тимчасовим місцем проживання. От з цього я пропоную почати нашу розмову. Тимчасове місце проживання – це які саме умови житла надані? Частина у родичів проживає, у знайомих, у частини людей, які там постраждали будинки, але вони там на той час і не жили, вони жили в інших місцях. Тобто деяким людям запропонували там же, в цьому населеному пункті, є житлові будинки, які, наприклад, постраждали, постройки, ну, господарські будівлі постраждали, але ці люди не захотіли там жити, а будинки залишились. Люди подавали свої будинки цим жителям, які постраждали. А це яке село? Горобівка? Село Горобівка. Горобівка, так? Там, де в селі Гряниківка, там два будинки тих, що постраждали, там ніхто в них не жив. Тобто зараз вони по родичах, по близьких, так, в основному люди ці? Так. Придбано житло благодійними фондами тільки двом сім'ям багатодітним. В яких були відсутні документи, так, я розумію? Так, да, в них відсутні були правовстановлюючі документи, тому хоча ми все одно ми подавали документи на Кабінет міністрів, ми подавали документи. Пані Світлано, а от про яку кількість загалом от зараз ми говоримо постраждалих? Ну, постраждали всього 41 домоволодіння. Так, але ж в домоволодінні, 25 житлових будинків, потім 14 господарські будівлі, і вдвоє це згорів сінник в одних людей, а в других паркан. 25 постраждалих подали заяву до Тавільжанської, так, сільської ради, щоб їм допомогли в грошовій формі, так, придбати житло. Так, ну, так як сільська рада не має такої можливості, то ці заяви разом з пакетом документів були передані до департаменту економіки Харківської облдержадміністрації, і цей пакет документів направлений на Кабінет міністрів. А як довго це може розглядатися? Можливо, у вас є така інформація, або вам повідомляли? На тій неділі, в середу 23-го числа, було засідання Кабінету міністрів, на якому міністр соціальної політики Лазебна зачитала, там в Різному було, що Харківській обласній державній адміністрації надати документи, там щось провести роботу і надати документи до Кабінету міністрів, ну, це ж по постраждалих. Ну, скажімо так, от 25 постраждалих потребують житла. Це одна людина, одне домогосподарство чи ні? Чи це 25 постраждалих, це і родини мається на увазі? Це родини, 25 родин. А скільки там будинків? В деяких є одна людина, це житлових будинків. В деяких є в будинках одна людина зареєстрована, є двоє, є троє. Просто знати, от якщо 20... Якщо не ошибаюсь, 52 людини загалом. Ці 25 постраждалих, це скільки будинків от вони... 25 будинків. На 25 будинків, так це вони 25 претендують? 25 житлових будинків. Лише тільки на 11 з яких наявні правовстановлюючі документи. І ці люди зараз, вони живуть в близьких, там, в родичів, так? Всі, так, да, всі десь живуть. Тобто ми їм запропонували, ще в перший день ми запропонували, були підготовлені на території Дворічанського ліцею. В нас є гуртожиток, зразу було в цей же день, 2 числа, було підготовлено 35 місць. Там кімнати є, вода гаряча, все є. А опалення? А опалення? Опалення, все є. Ну, опалення на сьогодні не знаю. Звісно, там діти живуть. Ну, просто ж ми не знаємо, коли дадуть будинки. Я з прицілом на те, що говоримо перед початком
опалювального сезону. Якщо хтось залишиться десь, на даний час ми вже обзванюємо регулярно, якщо не буде компенсації до якогось часу, чи є де людям жити, так? Так, так. На даний час всі люди, скажімо так, не на вулиці і не в шалашах. Ну, всі в цих люди... гуртожитках їх теж немає, так? В цьому гуртожитку всі відмовились. Всі сказали десь, деякі, наскільки там мені відомо, вже там собі приглядають житло, ну, були кошти, вони собі десь придивляється, скажімо так. Пані Світлано, ще я хотів от запитати про такий варіант, коли в селі сусідньому, наприклад, є будинки, в яких ніхто не живе. Чи розглядався такий варіант, щоб людей або запропонувати їм от оформити ці будинки на себе, бо немає, наприклад, господарів? Чи такого немає в вашому районі? А яким районі? Чином, якщо це ж будинки не безхозні, а це ж будинки теж при... Можливо, якимсь людям? Можливо, вже нікого немає з господарів, я це маю на увазі. Ні, такого нема в нас. В кожному будинку є якісь... Ну, тобто власники, власники, так? Власники, може, теж не оформлено, ну такого, що безхозні вони, в нас таких будинків немає. Це одно є, якщо, наприклад, там, або ніхто не зареєстрований, ну, все одно правонаступники якісь є. І от, знаєте, ще хотів запитати, фігурує у документі райдержадміністрації 11 постраждалих, які мають право встановлюючі документи, так? Так. А як бути з людьми, у яких немає, наприклад, документів, але вони втратили житло? Чи таких немає? Оце ж є такі. Всього постраждало 25 житлових будинків, і лише на 11 у людей є правовстановлюючі документи. На 14 немає. Зрозуміло. Документи відсутні. Але все одно ми подали на Кабінет міністрів усіх 25. Так як постраждали то всі. І нам було сказано, ну, в департаменті економіки нам сказали, що подавайте документи на всіх. Ми подали на всіх. Це буде Кабінет міністрів вирішувати, чи надати всім, чи повну суму надати всім, чи ні. Можливо, комусь дадуть там по 300, кому кого нема правовстановлюючих, можливо, менше. Пані Світлано, от фігурує ще цифра 31 постраждалий на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів обласного бюджету. Це люди, які написали заяви на ім'я губернатора про те, щоб надали їм матеріальну допомогу, як вони як постраждали. І лише цих 31. Інші, ну, не посчитали нужним. Хоча а інформовані вони всі були, так? А поінформовані? Звісно. Інформовані всі були. І тепер от доля цієї допомоги залежить від сесії обласної ради, правильно розумію? Так, так. На комісії вже ж вирішили. Але ж це ж якраз комісія проходила 29 числа. Першого числа повинна бути сесія обласної ради, на якій би довгі були проголосувати. Так, але ж її так. перенесли на 15 жовтня. І це ми говоримо, я для слухачів скажу, про 20 тисяч гривень на кожну особу, так? Так, чи так. На кожну особу, так? Ну, це комісія так вирішила. Наша комісія, яка районна, теж 33 постраждалих звернулись до голови райдержадміністрації з заявою про теж про надання матеріальної допомоги. Але на даний час коштів в районному бюджеті таких немає. Райдержадміністрація звернулась до сільських рад, щоб вони надали субвенцію до районного бюджету, щоб ми могли цим людям теж, яка вже кількість коштів буде, ми хочемо теж максимально допомогти цим людям. Це окрім цих 20 тисяч, які так, будуть виділені обласним бюджетом? Так, не заборонено законом, матеріальна допомога може надаватися як з обласного бюджету, так і з районного. А яка приблизно сума буде з субвенцій цих рад виділена? Ну, чи це хто як зможе? Приблизно, так, може, так, цифри якісь? У нас лише із 14 рад, лише 3, скажімо так, з коштами. А, тобто можна сподіватися цю субвенцію отримати від 3 рад, так? Ні, вже надали на даний час. Можете якщо, назвати, як мені відомо, до речі. Мабуть, 7 сільських рад, і кожні, це ж голосують депутати, кожна сільська рада по можливості, скільки може, там 10 тисяч, 20 тисяч, ну, дадуть усі. Ще, наприклад, сьогодні ще сесія буде в якійсь сільській, не пам'ятаю в якій. Ми ждемо до, ну, до кінця... Ось на наступного тижня проведуть усі сільські ради сесії і будуть виділені кошти. Ми будемо знати пізніше. А скільки часу потрібно? От провела сесію рада, а потім скільки теж, ще? Теж потрібно нашу сесію. Ну, будемо тоді звертатися до районної ради, як тільки всі сільські ради нададуть кошти.
Будемо пропонувати голові районної ради провести позачергову сесію, щоб можна було виділити ці кошти на програму соціального захисту, щоб ми могли, оця рада з питань надання матеріальної допомоги, щоб ми могли провести це засідання і розподілити ці кошти. Скільки часу? Так, скільки це може бути часу тривати? Тиждень-два і усі просто провели. Від нашої розмови до отримання живих грошей може пройти тиждень-два, правильно я розумію? Так, так, угу. Так. Пані Світлано, ще хотів запитати, секундочку вашої уваги. От ми говорили з волонтеркою, пані Мілою, вона говорила і про надання психологічної допомоги людям. От я б хотів запитати з боку райдержа адміністрації, надається така інформаційно-психологічна допомога чи ні? Майже кожних три дні ми їх обзванюємо, чи ви забезпечені продуктами, чи нема необхідності у вас там, чи в одязі, чи ще в якихось першої необхідності якихось товарів. Також через день і кожен день приїжджають, то документи привозять, то вони тут усі. Пані Світлано, я сільські ради виділять кошти. От може середню якусь цифру назвати, скільки це може бути виділено? Ну, ми думаємо теж, що на кожну постраждалу сім'ю будемо питатися теж в районі 20 тисяч хоча б. Тобто це за рахунок сільських рад, так? Це, да, це з районного бюджету. Це, тобто це район зможе дати таку... Зрозуміло, що 300 тисяч ми не зможемо дати, тому ще... що ми дотаційний так. район. У нас нема таких коштів. І, пані Світлано, на сам кінець питання щодо опалювального сезону. Ми наближаємося. От, трошки схарактеризуйте, от, наприклад, людина або отримає житло, так, чи буде вона забезпечена, наприклад, ну так, в швидкому темпі дровами або газом, наприклад. Так, це вирішиться. Це питання буде вирішуватися. Це не таке складне питання, але це вирішиться. Тобто є ресурси. Знайдемо, я просто, знаєте... таку, і звернемося до волонтерів. Є багато волонтерів, які пропонували дрова різного роду, скажімо так, ну там і стройматеріали, наприклад, ті, в кого згоріли господарські будівлі, запропонували, наприклад, і шифер, і кирпичі для встановлення, скажімо так. А взагалі оці села Гороб'ївка та Гряниківка, вони чим опалювалися люди там домоволодіння? Вони газифіковані чи це? Гороб'ївки не газифікована. Гороб'ївка опалювалась електричним опаленням та дровами. А Гряниківка? Гряниківка газопостачання, але на Гряниківці, я ж вам кажу, постраждало два будинки, там ніхто не жив. Взагалі, вже не жили, мабуть, годів 15 ніхто. Говорив з керівницею апарату Дворічанської райдержадміністрації Світланою Нейман. Моя наступна співрозмовниця – Альона Погребняк. Її батьки втратили житло через пожежу. На даний час все ж таки це проблема це з коштами, бо вже перейшов місяць, люди живуть у подруги. Це якось не дуже зручно теж її безпокоїти вже місяць. І ще невідомо, скільки чекати на це все. Нам казали, що Кабмін нам відмовив ніби в коштах. Це ось люди кажуть, через знайомих когось питав райадміністрації, не знаю, кого конкретно, але казали, що там ніби нам відмовили. Ну, тільки я спілкувався, тільки, ну, такої інформації в райдержадміністрації не сказали, що відмовили, що чекаємо рішення Кабміна. Ось писали новини, також були що тиждень тому сказали, що мають платити не Кабмін, а обласна адміністрація, тобто вони мають платити. Те, що виділили 20 тисяч, це ніби те, що подавали соціальну допомогу, просили це мають видати, але досі поки що ніхто нічого не виплатив досі. Люди це без коштів сидять без нічого. Ось вчора буквально мені подзвонив наш районний депутат Скрипніка, вони знайшли, хтось передав 5 тисяч гривень просто з людей, вони допомогли нашим бабусям. У нас дві бабусі, вони сусідки, у них повністю ще згоріла їхні хати. А їм до пенсії ще далеко, а має купити ліки. Ось вони сьогодні поїхали, отримали кошти, хоча б можуть купити собі ліки. Це хоча б хоч щось. А так, у нас гроші, що збиралися на карточку Федорченка, ми не можемо досі їх отримати, бо дівчина надавала свою картку особисту. І в зв'язку з законом новим, що вона має тепер заплатити 19,5% налогу. Але якість, якщо це благодійно. Тобто вона два тижні не їздила ні в налогову, нікуди, нічого взагалі не робила. Тому люди вирішили написати заяву. Писала особисто я заяву, що кошти в неї залишились на карті, вона їх не роздає досі. Моя мати була свідком, ще знайома бабуся була свідком. Ще люди писали, як свідки писали, що от гроші вона отримала. Вони казали, що це на всіх. Тобто це вже місяць це зависає, а там більше 80 тисяч грошей було. Принаймні, це було на 17 число. Це на всіх, так? На всіх постраждалих? Це були кошти на всіх, так. На всіх постраждалих. Це сам же депутат наш Скрипніков викладав цю інформацію.
інформацію, вона надавалася, дівчина, і ось якось вони не можуть поділити, хто, як, що, і коли видавати, як видавати. Ми не могли довго список отримати на всіх людей, кому роздавати. Пані Альона, як отримали, так, ну, хотів, знаєте, що запитати, от безпосередньо вашим батькам, яка зараз допомога надається, матеріальна, грошова чи продуктами? Взагалі нічого вже немає, вже давно нічого немає. А давно це скільки? Ну, тижня десь зо два немає. Останні вони якраз отримувались 10-го і тоді 17-го, 18-го часа, не пам'ятаю точно. По-моєму, 1000 гривень передавали наші місцеві, також хтось з депутатів також хтось давав, і все, більш нічого не було. А от ще нам говорили так, що телефонують людям там через день чи раз на два дні, точно вам не скажу, і розпитують про потреби, розповідають, що відбувається. Це з райдержадміністрації. Чи є такі дзвінки, можливо, вони вам говорили? Взагалі, ну, такі слова не підтримки. Не, взагалі не знаю. Моїм батькам точно не дзвонять, моїм знайомим також не дзвонять. Взагалі це я не знаю, щоб нам такого дзвонили. Можливо, комусь і знайомих вони своїм же знайомим вони дзвонять, можливо. Але на ось моїм знайомим бабусям, двом-трьом, ще батько з матір'ю, там ще сусідка, ще знайомі, так би ніхто нічого не каже, ніхто нікому нічого не дзвонить. Пані Альона, а от якщо так, якщо будуть кошти, от які плани ваших батьків, вони просто куплять поблизу, наприклад, будинок? Чи мабуть, от будуть ближче до Харкова, бо тому що в мене малий брат, 15 років, він навчається в Харкові, в технікуму. І, в принципі, туди вже краще буде переїхати, буде мати хоча б якась робота. Бо так вони жили за хазяйство, за рахунок хазяйства, воно все згоріло. Тепер немає взагалі цей місяць, вони сидять без грошей, без нічого. А вони пенсіонери чи ні? Ні. Ні, тобто їм потрібно заробляти зараз, щоб якось що жити. Заробляти, так. Що у них от немає роботи. От є знайомі, які виїжджали завжди за кордон. Тобто зараз карантин, вони за кордон не виїжджають. Ну це, знаєте, отакий аспект, який от я, наприклад, не згадав під час розмови з посадовцями, що людям не просто потрібно дати житло, а ще якось потурбуватися про робочі місця, оскільки житло житлом, але ж потрібно за щось жити. А таких людей, за вашими даними, багато, які не пенсіонують, які от через пожежу ще й втратили не тільки житло, а й засоби до існування. Так, в більшості так багато людей у нас жили за рахунок хазяйства. Вони тобто десь підрабатували потрохи, як в принципі і мене батько підробляв, іноді десь заробляв свої якісь кошти. Ну так би мовити, заплатити за світло і заправити машину, але в принципі заробляли вони з хазяйства. Пані Альоно, ще от перед нашою розмовою, так, не на телефон, ви говорили про тривоги, які будуть, ну, скажімо так, втілені в те, що люди збиратимуться. От можна детальніше, що зараз плануєте? В принципі, люди, це ж вже місяць пройшов, немає ніяких коштів, навіть місцева адміністрація, вони також не хочуть кошти досі давати, вже місяць, в принципі, пройшов. Людям хоча б кудись переїжджати треба, також готуватися до зими. В принципі, у нас в більшості тут навіть якщо є газ, вони люди це не топлять, вони топлять дровами. Це також треба запасатися дровами, хто тут буде переїжджати тут поблизості. А тут підняли ціни людям, були хати, які рік-два не продавалися, вони стоїли по 5-6 тисяч доларів, а зараз по 10. 12-15, тобто також ще й купити тут неможливо в більшості. Так от будете збиратися, тому що ви говорили... Так, будуть вони збиратися, можливо, в понеділок ще треба дзвонити іншим журналістам також, хто взагалі буде приїжджати. А де збиратися і з якою метою? Знову в селі, там же в центрі, біля медпункту, де був штаб. І село, нагадайте для наших слухачів. Городівка. Так. Це Городівка, Дворічанський район. От, і якраз ось людям треба, хочуть збиратися, вирішувати, що далі робити, куди звертатися, що писати, бо немає. А де саме? Біля якогось об'єкта будете збиратися? Так, медпункт там у нас в центрі, є медпункт там, де все знімали, і перед цим все знімали, де стояв штаб у нас. Там же на тому ж місці у нас завжди збираються. Тобто це такі збори громади, так, щоб вирішити? Ну, так, взагалі так вони зазвичай там і збиралися, тому і надалі будуть збиратися. А загалом до вас доходить інформація від райдержадміністрації про те, що вони інформують. Райдержадміністрація інформує, в чому причина, що вони збирали документи, надіслали їх на Київ і так далі. Так, це було також. Оце було якраз перед тим, як нам подзвонили комусь з погорільців, подзвонили знайомі з адміністрації, і потім я бачила в новинах, читала, що Кабінет міністрів України сказав, що будуть вони не платити гроші, а передали на рівень нашої області.
Тобто область має платити. А потім з'явилися новини, що вони всі захворали, 15-го числа тільки будуть знову сесія. Тож людям знову ще 2 тижні цікати. Це якось, ну, вони та хворають, і це їхнє, в принципі, здоров'я, але люди також у нас сидять голі босі, в принципі, досі. Прозвучала розмова з Альоною Погребняк. Її батьки втратили житло через пожежу. Шановні друзі, ви слухали ток-шоу «Про головне». За звукорежисерським пультом працювала Галина Дуплінат. Програму провів журналіст Роман Кривко. Дякуємо за увагу. «Про головне». Прямий ефір для обговорення найголовніших тем дня. Слухайте нас по буднях о 17:10 та в повторі о 7:10 після ранкових новин. «Про головне». Важливо зрозуміти суть.